керівництво обласного управління охорони здоров'я останнє попередження. Тому що ця ситуація – це, як то кажуть, знаєте, такий плівок, вибачте, в нашу роботу, в роботу тих людей, які працюють сьогодні лікарями, які роблять першу допомогу. Тому що людина, яка приїжджає за кермом на виклик, де сталося ДТП, не менш відповідальна, ніж та людина, яка в цей час рятує життя. Тому сьогодні буде зроблено доручення управлінням охорони здоров'я всім керівникам медичних закладів з приводу взяти на особистий контроль і під особисту відповідальність всіх працівників, які працюють в всіх закладах охорони здоров'я. Це стосується, починаючи з хозпрацівників, водіїв, не дай Боже, лікарів і так далі. Якщо будуть такі випадки траплятися в інших лікарнях Миколаївської області та міста Миколаєва, то це персональна відповідальність головного лікаря. І нам немає сенсу більш працювати з такими людьми. Тому, ще раз кажу, це дуже прикрий випадок, але ми будемо дуже жорстко реагувати на ці питання і сподіваємося, що всі інші працівники, які будуть дивитися, які будуть знати цю ситуацію, зроблять для себе випадки. Тому що це дуже, як то кажуть, не красить ту роботу, яку проводить сьогодні, дуже велику роботу, яку сьогодні проводить управління охорони здоров'я. Але бувають такі випадки, ми розуміємо, є у людини якісь сімейні обставини, він про це сьогодні казав, але це не може бути ні в коєму разі виправдано. Тому, якщо додати головному лікарю, будь ласка,